Середня кількість ушпиталених із коронавірусом на Харківщині впродовж останніх кількох діб несуттєво, проте зменшилась. Зокрема, до обласної інфекційної лікарні швидкі наразі привозять на 10% менше пацієнтів, ніж ще кілька днів тому. Проте для забезпечення усіх необхідними ліками у закладах не вистачає грошей. Залишається невизначеною і дата відкриття додаткового реанімаційного відділення, яке обласні чиновники обіцяли відкрити ще рік тому. Подробиці в сюжеті. Попри офіційну статистику про зменшення кількості госпіталізацій, карети швидкої постійно приїздять до приймального відділення обласної інфекційної лікарні. На ранок 11 листопада тут зайнято 295 ліжок із 330. Реанімація заповнена повністю. Середній вік, ми ведемо цю статистику, 60+. З тяжким перебігом, і ті, які померли, також вони вже більше 60 років. Госпіталізуються зараз і молоді люди, і помирають також молоді люди. У нас є декілька смертей віком до 30 років. Пізня госпіталізація, люди не розуміють, що відбувається зі станом, і ті, які померли, вони були не вакциновані. За словами Павла Нартова, для пацієнтів з тяжким перебігом захворювання необхідні дороговартісні ліки, які або не передбачені протоколом, або закуповуються лікарнею в обмеженій кількості, бо надані державою та обласним бюджетом фінанси йдуть також на закупівлю кисню, заробітну платню та ковідні надбавки персоналу. Серед таких ремдесивір, внесений до протоколу лікування ковіду, препарат відсутній у лікарні, а придбати його за ринковою вартістю багато хто з харків'ян просто не може. До нашого лікувального закладу там надійшло більше, ніж на 60 хворих. Це не на 60, навіть менше на 60 хворих. Цей препарат, ми його використали одразу. Зараз його немає? Зараз вже немає. Але вже є заявка, якраз мені сьогодні зателефонував з департаменту охорони здоров'я, до нас ще надійде більше 3000 флаконів. Тобто ми також зможемо на Харківський регіон. Отже, навіть коли Харківщина отримає дороговартісні ліки, то їх вистачить лише на 500 хворих по всій області. Між тим, щодня в регіоні діагностують більш ніж 1500 випадків інфікування. Обласна влада при цьому запевняє, що проблем із ліками в опорних лікарнях немає. Лікарні, які знаходилися в першій хвилі, вони мають певний вже резерв лікарських засобів. Може бути деякі питання виникають в лікарнях, які тільки потрапили, але це питання вивчати і стороні лікарні вивчати. Без відповіді чиновник залишив і запитання про пілотний проєкт з тестування пігулок проти коронавірусу на базі Харківської 20-ї студентської лікарні. Відповідна інформація розміщена на сайті Міністерства охорони здоров'я. Хаустов говорить, що дізнався про випробування із інтернет-пабліків. Інформації я не маю офіційної, це тільки було я читав з пабліків, офіційної інформації немає. За період, коли регіоном вирує пандемія, питання забезпечення опорних медустанов ліками, напевно, вже можна було б вивчити та вжити необхідні заходи. Проте для обласної влади, яку нині очолює виконуючий обов'язки голови області Олександр Скакун, це питання, схоже, не є пріоритетним. Так само невирішеним залишається й питання відкриття додаткового реанімаційного відділення в обласній інфекційній лікарні. Чиновники обіцяли його відкрити ще рік тому, але не спромоглися цього зробити і донині. Марина Виноградова, «Вечірні новини».